Всім привіт, які мене звати Іра, ви на каналі Орхи. Обіцяла показувати зміни по фласочним малюкам. Вітанечко, пані Оксані. Покажу зміни, які відбулися за цей час. У мене дві фласочних манюньки, ще третя шилічка, я її в кінці відео покажу, бо буду пересаджувати. Ось такий малючок. Скажу, що він вже рази три точно нарощував верхнього листочка і відсушував нижнього. Геть поганенько розвивається. Відсушив нижнє коріннячко, але від шиї пустив нове. Ну, можна сказати, що розмір його майже не змінився з того часу, скільки він в мене, може трішечки більший став. Тобто в нього постійно два листочка і третій росте. Коли він нарощує третій листочок, він відсушує нижній. Ця манюня дуже гарненько підросла. Як бачите, в неї вже стільки листочків. Такий колір цікавий. Погано видно, ну тут в неї коріннячко теж дуже хороше. Ось. Тож я її нещодавно теж пересадила в більший стаканчик. Так, гарненько розвивається. На неї точно в мене такі види. Буде вона в мене квітнути 100%. Так, це фласочні манюньки. Далі покажу вам на пеньочках діточки. Нещодавно я омолоджувала орхідею, тому що вона так себе погано, сказати так, почувала. І залишила таку кореневу. Якби омолодила. І, як бачите, ось такий малючок там з'явився знизу. Чудово. Розвиваємося. Потихесеньку ростемо. Це малюки, малюки з пеньочка, теж подарували мені орхідейку, я її омолодила. Хто не бачить це відео, я ставлю в описі до цього відео, як я її придбала. І вирішила ось так її омолодити. Ну, як бачите, вже навіть корінці нові пішли. І тут, і з цього боку теж у манюньки є там. Корінчика два маленьких. Яка це точно орхідея, я не знаю. Поки що пізніше побачимо, тому що мамочка теж себе добре почуває, верхушка, верхівка цієї орхідеї, но ще не квітла. Так, подаруночки мої. Це малюк 1,7 Людмилки. Вітанечко, привіт. Так, гарненько розквіт, дуже класно ароматить. І ось другий малюк вже майже на підході. Ще не відкрив квіточку, а вже має аромат. Дуже чудово себе теж почуває. Буде вже розпуск первоквіточки. Це єдиний малюк з реанімашки. Теж ставлю відео в описі, який він був і як він змінився за цей час. Просто крутезний. Я його купувала як реанімашку 1,7. Це метеличок. І отак от він гарненько розвинувся. Може вже скоро і заквітне, побачимо. Пафики. Пафики два манюнчика. Теж гарно виросли. Вже стільки листячка наростили. Коріннячко у нього чудове в активному рості. Я теж трішки підсипала кори. Тому що вони почали так гарно ростити коріння. От такі два полосатки, красунчики. Ну, їм ще до квітування дуже довго зростати, але чудово себе почувають. Це нещодавно теж я показувала, як відділяла діточку в активному рості коріннячко. Чудово себе почуває, від шиї ростить. Ну, такий вже
така вже повноцінна орхідея. Я теж вам показувала. Це пані Євгенії вітанечко, подаруночок. Дендробіум ароматний. Розкажу. Я, було чотири таких малючки. І я вирішила посадити на блок. На блок посадила я трьох. Ще був третій. Посадила, почав пропадати, сохнути той блок. Не моє. Блочні орхідеї, то не моє. Значить, один загинув, я посадила їх до ванд. Так як ванди я частіше поливаю, засунула їх до ванд, цей блок разом з цими дендрами. Але, як бачите, вони підросли, але не так розвинулися, як ось цей третій. Цей третій зростав в окремому горщичку з корою. Тож я пересадила, теж пересадку вам в кінці відео покажу, як я їх пересадила в цей горщичок. Чудово їм тут подобається, росте коріннячко. Все класно. Трішки до світла похилились, стоять на вікні. Тож так. Це від Юлічки Степанчук. Такий малючок. Малючок. Ставлю вам фото, яким він буде. Дуже любе пити, але зростає, ну так собі. Я думала, взагалі він загине. Такий був росточок пожмаканий, як бачите, верхній такий в такому стані. Ну там весь кущений такий був, тому таких два от пузатика в мене виросло, але вони теж якось зморщуються, але корінчики наче ростуть. Ну, в надії на краще. Любе пити. Підклала туди ще мох, постійно на дно водичку наливаю. Ну, надії теж на краще. Ну і орхідеї на пеньочку. Пеньочок, це орхідея загинула, Ася її скинула це з вікна, і в неї втратилась точка росту. Вона ще й заквітла після того, і вже потім видала мені таких два малюка. Це орхідея з 2020 року, сама така найстаріша, найперша моя орхідея. І от таких два малючка, вже підлітки такі чималі. Ну, чекаю їхнього квітування. Пересаджувати не хочу. Тут і мамки наше коріння є, начебто орхідея така вся засохша, тільки пеньок залишився, але там в неї ще живе її коріння. Цікава орхідея, звісно, вона пережила вже, пройшла Крим і Рим. Красунька. Надіюсь, що вони обидві в мене видадуть квітоноси, і це буде щось гарне. Відділяти, пересаджувати поки я не хочу, не планую. Будуть так і зростати з мамочкою, з цим пеньочком і радувати мене. Орхідея Фронтера квітує з літа, по декілька квітів дорожчає, постійно скидає їх, і ось навіть в кінці скинула, ну, вона в мене стояла біля самого скла взимку і навіть трішки примерзла, типу квітоніс до скла прихилений був, і вона із-за цього поскидала квіти. Ну вже третій раз чи четвертий вона дорощувала по дві квіточки, поки квітує. Але от діточка Масюся-Бусюся, яка поки що не розвивається. Ну, показала там верхній листочок, але стоїть на місці. Поки що зростаємо. І ще одна орхідея. Це Сантос. Нещодавно відквітла. Я, до речі, ще й квітоніс її не зрізала. Такі фласочного розміру люки. Але вони класно там вже наростили своє корінечко. Не видно, не знаю, як вам показати. Ну, у них вже своє коріння є. Такі дві масюськи.
Після того, як вона відквітла, вони так гарненько пішли у ріст. Надіюсь, що скоро вони стануть більшими. Ще діточки є на вандусі, розвиваються, зростає так гарненько, вже величенька, але своїх корінців ще не видала. Така діточка вже чимала тут. Ну і ось зелені машки з моєї такої орхідеї. Є теж два малюки, і вони вже мають свої коріннячка. Ось такі жирненькі, гарненькі. Одна точно має, другу ще не роздивилась. Начебто тільки одна наростила коріннячко. Ну, знімати поки їх рано я не хочу. Дуже красива орхідея, теж ставлю вам її цвітіння, яке було в тому році. В тому вона пропустила квітування, але така вона в мене бідося. Гарно наростила такі антени в різні боки. Ну і був експеримент з квітоносами. Я обіцяла частіше показувати, але так як я не бачила результатів, то й не бачила сенсу вам щось знімати, показувати. Майже усі орхідеї повидавали квітоноси, і ніхто з них не видав діточку. Ось такі справи. Мабуть, перепади температур посприяли саме цьому. Ну, от дивлюсь щось ось тут, начебто схоже на дітку. Побачимо. Поставлю їх ще поки що всі разом. Знову ж таки, в ту саму бутилочку підолію водички. Ну, може, одненька й буде. Було взагалі 9 квітоносів. 5 з них залишилось живими. Ті всі посохли і видавали квітоноси з цвітінням. Хотіли квітнути, але не витягували те цвітіння, зрозуміло. Тож, ось цю манюньку, я думаю, що може ще щось буде. Ну, далі ще покажу, розкажу, що відбуватиметься з нею. Ось так вони будуть надалі зростати. Ну, а до вашої уваги пересадка манюнь. Ну, і радію змінам по своїй фласочній масюськи. Це Pink Butterfly Шриліана. Вона чудово наростила листочка. Я дуже задоволена її розвитком. Саджала я її на блок. І навіть вже корінчики настільки почали прилипати і рости до горщичка, що я вирішила її пересадити сьогодні. А це відео згадки, якою вона була. Була підгнивша, я її лікувала. Дуже хотіла, щоб вона росла. І вона мене так порадувала. Замовляла я її у Юлі. До речі, хто ще замовляв у Юлі, напишіть мені в коментарях, як розвиваються ваші
малюки, бо моя мене дуже-дуже тішить. Вирішила її пересадити, але до мене ще тільки йде живий мох. Тож, ну так, пересадила, але чекаю ще на мух, щоб ще раз її пересадити. Посадила її так на її зверху блок. Він такий досить вологоємкий вже став, обгорнула коковолокном і підсипала корин, бо дуже швидко просихає. Ну, ось так все вийшло. Усім дякую, хто додивився це відео до кінця. Гарного дня бажаю та до зустрічі на каналі.